Миколу Кумановського називали митцем з душею поета. Його полотна змушують замислюватися, фантазувати і мріяти. Майбутній відомий художник-графік народився 31 серпня на Хмельниччині у звичайній українській сім'ї. Він закінчив Львівське училище декоративно-прикладного мистецтва імені Івана Труша. Потім одружився та переїхав до Луцька. Творчість митця-філософа пронизана темами і зображенням жінок та війни. Найбільш відомі картини українського графіка з серії «Умовні українці», циклу «На водах», «Наші гнізда», «Сад ловців». Його унікальні полотна перебувають у колекціях шанувальників образотворчого мистецтва Європи, Азії та Америки і нині є спадщиною всього світу.